року французької мови на Буковині відбулось у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Адже цей навчальний заклад має партнерські освітні відносини з вишами різних міст Франції. В урочистостях взяли участь вчителі та учні з загальноосвітніх шкіл Чернівців та області, в яких викладають французьку мову. Якщо в Україні загалом є 49 таких шкіл, то на Буковині таких загальноосвітніх шкіл є 7. Чернівецька гімназія номер 3 є лінгвістичною з вивчення французької мови. Учні цього навчального закладу беруть участь у французько-українських освітніх проєктах, а також є переможцями всеукраїнських предметних олімпіад з французької мови. Учні шкіл та гімназії підготували культурно-мистецьку програму, присвячену відкриттю року французької мови на Буковині. Шлях до Європи – це подолання мовного бар'єру. Якісне вивчення французької мови – це самовдосконалення. З метою популяризації французької мови в Україні посольство Франції ініціює освітні заходи, які координує, і в них беруть участь студенти, викладачі, учні і України, і Франції. Почесним гостем на відкритті року французької мови у Чернівецькій області був аташе з питань співробітництва в галузі французької мови посольства Франції Фабріс Пьотто. Хотілося побажати буковинцям вдалого року французької мови, щоб все було цікаво і щоб завжди було захоплююче. Для того, щоб зробити свято справжньої французької мови, треба і говорити французькою, співати французькою і розвивати талант дітей. А всім буковинцям, усім чернівчанам бажаю реалізувати свої плани, а також щастя, добра і миру. Як ви обіцяли, продовжуємо говорити про рік французької мови в Чернівцях. Саме тому до нашої студії завітали Валентина Гладка, доцентка кафедри романської філології та перекладу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Ольга Осівкіна, вчителька Чернівецької гімназії номер 3, співкоординаторка Євроклубу «Глобус» та Нікіта Москалюк, учень Чернівецької гімназії номер 3. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Отож, в Україні, власне, в Чернівцях рік французької мови. Про це ми ще обов'язково поговоримо, але пропоную розпочати трішки з особистого. Чому ви все ж таки вирішили своє життя пов'язати з французькою мовою? Валентино, пані Валентино, розпочнемо з вас. Давайте. Ну, мабуть, це все ж таки доля. Оскільки проживали ми раніше біля 26-ї школи колишньої, сьогодні вона 3-я гімназія, і батьки віддали в школу, де вивчалася споглиблено з першого класу французька мова. То, мабуть, так от сталося в моєму житті, що я розпочала свою життя, дитинство почала з французької мови. З першого класу вирішила бути, як моя перша вчителька французької мови, Ірина Іванівна Лопатюк, є в нас така в Чернівцях, бути як Ірина Іванівна. Ось з цього і почалася. Так, ваша любов так, і продовжується, і нічим не жаль, не шкодую. Підхоплюйте. Майже аналогічно. Я проживала в мікрорайоні 26-ї школи, ось це була доля. Права, і вона відносилася до юрисдикції 26-ї школи. Вона тільки тоді починала бути спеціалізованою з поглибленим вивченням, а в дитинстві я дуже любила слухати музику іноземну по радіо, тоді телебачення не було. Батьки це помітили і віддали мене в 26-ту школу. І так почався мій шлях по дорозі вивчення, опанування, вдосконалення цієї мови. Здається, чому, що в тебе ситуація аналогічна. Тебе віддали Чернівецьку гімназію номер 3, тому ти вирішив вивчати французьку мову. Власне, рік французької мови, які очікування, що хочете отримати взамін, що, який фідбек хочете отримати, які сподівання? Які очікування від цього року? Ну, давайте, можливо, я думаю, що озвучу думку всіх присутніх і всіх франкофонів, франкофілів України, не лише Буковини. Все ж таки хотілося, щоб під час цього року французької мови, які присвячені цій романтичнішій мові, як ви сказали, це те, щоб ознайомити всіх жителів України, Буковини з цією гарною мовою, щоб продовжити її розвиток на теренах України.
дозволити більш поглибити, вдосконалити, розвинути цю мову і міжнародні стосунки з франкофонними країнами. Ну, це би хотілося би, так скажемо, мені, як вчителю, думаю, як молоді, так само, хотілося би чогось більшого, звісно. Ось таке твоє суб'єктивне таке спостереження. Зараз французька мова, вона користується популярністю? Чи все ж таки вона все ж таки зараз англійська більше в фавориті, а французька десь на нижчих сходинках? Чи все ж таки французька зараз, як скажімо так, втирає носа англійській? Ну, англійська мова, звичайно, як перша міжнародна мова, вона не втрачає своєї популярності. Дуже багато людей її вивчають, дуже багато людей йдуть на курси, йдуть у спеціалізовані школи. Але можу сказати, що багато батьків навіть хочуть, щоб їхні діти спілкувалися французькою, і тому віддають у спеціалізовані школи з вивченням французької мови. Це дуже радує. Тому що, звичайно, насправді серед молоді вона не настільки популярна, як англійська, хоча хотілося б це змінити. Але все ж таки хочеться так її вивчати. У тебе багато друзів є, які знають французьку мову? Ну, оскільки я навчаюсь у гімназії, де вивчається французька мова, то так. Але насправді серед учнів інших шкіл це рідко зустрічається. Ось, власне, якщо говорити про школи, чи зміниться підхід до навчання саме в рамках року французької мови? Чи будуть якісь нові інновації? Я думаю, як вчитель практик, що, звичайно, ці підходи будуть мінятися і міняються, тому що вже в рамках реформи і програми НУШ з першого класу ми почали запроваджувати форми роботи, які нам запропонували французькі вчителі, методисти, і деякі вчителі пройшли вже курси підготовки в межах програми «Профльо» і «Профльо плюс», а дехто вже приєднався тільки що, і таким чином ми набуваємо ці знання, які нам будуть потрібні для того, щоб обновити наші форми навчання, зробити їх більш сучасними, більш досконалими, хоча я думаю, що наша школа має дуже великі набутки в викладанні, і є і у нас чому повчитися. Що запланували саме ви на цей рік, щоб навчання не було таким одноманітним, сухим? Можливо, так. Якісь такі фішечки, які ви зрозуміли, які ви перед собою поставили, що обов'язково їх буду робити в школі? Щоб більше зацікавити учнів. Ви знаєте, що в мене так вийшло, що цей рік дійсно такий значимий для мене, тому що я, як вчитель, проходжу чергову атестацію. Це перше. Тобто раз на 5 років кожний вчитель проходить. Так. Значить, це дуже важливо, тому що я маю мобілізувати всі свої сили, знання, можливості для того, щоб показати, що я варта як вчитель. Це перше. Друге, я якраз проходжу от зараз цей курс онлайн «Профльо плюс» другий модуль. Тютором в мене є якраз пані Гладка і в інших вчителів. Так що це теж, так сказати, стимулює до роботи, тому що ти постійно думаєш, як це зробити, і це щось нове. Так що це дуже велику таку свіжу струю внесло в мою роботу як вчителя. Ну і от я працюю зараз в основному на початковому етапі. Так вийшло, що я 11 класи випустила, і мені дали 4 перших класи. Ви собі уявляєте, що я на уроках роблю. І співаю, і зарядку роблю, і пританцьовую, і віршики розказую. Ми так працювали, але ще більше. Ще власне, більше. Про нововведення в університетах. Що зміниться саме в викладацькій роботі у вишах? Ну, мабуть, я відповідь свою розпочну за трошечки раніше. Я би хотіла зауважити, що починаючи з 2014 року, ми відчули значну підтримку з боку посольства, яке запровадило нам вдосконалення вчителів і нам викладання французької мови. Саме на цифровій платформі, про що Ольга Іванівна говорила, про «Профльо», ми запровадили цю платформу, ми запровадили інноваційні навчання як у школах, так і в університеті. Нам допомагають, ми реально відчуваємо підтримку посольства Франції, яка допомагає нам методично, дидактично, допомагають нам тим, що викладачі отримали можливість стажування за кордоном. Це, звісно, видає нам великі виходи
на європейську освіту. І як фідбек ми можемо це запроваджувати в наших навчаннях. Так. Тому я вважаю, що це ми постійно вдосконалюємося. З цим роком ми, як я казала, ми реально очікуємо ще більшого. Тому я думаю, що зміниться багато що. Хоча, так скажемо, наші методи не є тими, які би варто було б докорінно змінювати. У нас освіта на належному рівні. Єдине, що б хотілося б дійсно її розбавляти чимось таким інноваційним і співпрацею. Так. Співпрацюєте з якимись навчальними закладами у Франції? Говорячи про університет, хотіла б сказати, що ми вже більше, ніж 10 років. Угу. Ми маємо міжнародну угоду з Лотаринським університетом. І маємо щороку можливість відрядити найкращих студентів 4-х, 5-х, 6-х, уже тепер курсів, на навчання на один семестр у Францію, де вони отримують подвійні дипломи. Щодо викладачів, так само ми маємо можливість найкращих відібрати з кафедри. І за результатами літнього університету, який у нас проводиться щорічно, у Чернівецькому університеті для вчителів України. Також відбирається команда і мають можливість поїхати до Лотаринського університету і навчатися інноваційним методом і технологіям. Ми ще обов'язково повернемося до цієї теми. Ось ми говорили про те, що ви плануєте робити, суб'єктивно ви, щоб навчання в школах не було таким цихим. Власне, Нікіта, а от скажи свою думку, чого тобі не вистачає, або чого б ти хотів, щоб всі вчителі, викладачі взяли собі на замітку, що все ж таки навчання справді було набагато цікавішим. Тому що всі розуміють, що підліткам цікаве одне, а у дорослих трішки інша манера викладання. Тут, власне, ось можна зараз співставити ось це, щоб все ж таки зрозуміти, що цікавить саме школярів. Насправді, з вчителями нам пощастило. Тому що на уроках ми і танцюємо, і співаємо, і у нас немає такого, щоб весь урок ми або писали, або говорили. У нас все іде якось так комбіновано, знаєте. Угу. Тому навчання дійсно цікаве. Це Але, як на мене, я б дуже хотів більше загальноміських заходів французької мови. Тому що школа, університет, такі заходи дійсно, ми їх відвідуємо, ми про них знаємо, але немає заходів, які спрямовані на загал. Тому я б хотів чогось більше такого. Ось, власне, ми заговорили про заходи. Можливо, ви вже знаєте, можливо, у вас є плани, які заходи плануються саме в рамках року французької мови, як в школах, так і в таких університетах, і загалом на Буковині. План, звісно, є. Він більше стосується, на жаль, чи не знаю, на щастя, стосується більше обласного рівня. Стосується викладачів, вчителів французької мови. Дійсно, такого загального, як ото для молоді, варто було б. Таких великих заходів немає. Нам не вистачає отакого, як існує у великих містах Альянс Франсез, який існує, який реально би організовував дітей. Ми, на жаль, таких можливостей не маємо. Ми зверталися неодноразово до посольства. Посольство розглядає це питання, але, як ви знаєте, це не є простий шлях. Тому, якщо б була б така інституція, яка б допомагала організовувати з фінансової точки зору, і з організаційних точок зору, можливо, було б трошечки легше. Але для молоді організовуються виставки, концерти. Новоселицьким районом запропоновано на весну молодіжний фестиваль французької пісні. Клас. Заходи є, план є хороший. Сподіваємося, що з його зможемо зреалізувати. А студенти проявляють ініціативу, що самі хочуть влаштовувати якісь там майстер-класи, і школярі концерти. Також. Вони є ось таке, що саме в школярів, студентів є ось така тяга, що робити щось нове, що вони не чекають щось від викладачів цього, а самі є цього хочуть. Є, і нам дуже приємно, оскільки молодь нас штовхає вперед, але дійсно вони хочуть бачити і від нас. Якщо ми цього хочемо, вони теж хочуть, вони тягнуться до нас. І відповідно йде зворотній бік. Якщо вони хочуть, ми теж того хочемо, ми підтримуємо. У школах це спостерігаєте, ви відчуваєте? Ну, ви знаєте, я би сказала так, що все ж таки ініціатива більше виходить від вчителів. Угу. А діти підтримують.
І це дуже добре, тому що якщо немає зворотнього зв'язку, то тоді вся наша робота марна. А так, оскільки діти залюбки беруть участь в тому, що вчителі пропонують і роблять свої якісь пропозиції на зустріч, якісь такі новинки, які тільки їм притаманні їхньому віку, а вчитель це сприймає, тому що ми ж це робимо для дітей, ми розуміємо, що це для них, не для себе. І тоді виходить все так, як треба. Ось, власне, якщо ми трішки зачепили цю тему співпраці між школою та університетом. Взагалі, ось є цей взаємозв'язок, ви допомагаєте один одному, якщо так, то як саме? Ну, взаємозв'язок існує у нас давній і постійно, тому що наша школа завжди була багато років базовою для студентів університету, які проходили у нас педагогічну практику, це студенти 4-5 курсу. Тепер приєдналися ще студенти і англійського відділення, які теж проходять, які вивчають французьку мову як другу. Тому у нас контакти постійні, в більшій, меншій мірі. Крім того, що нас завжди запрошують на якісь такі заходи значимі, які проводить університет. Так що вчителі нашої гімназії намагаються бути на рівні, щоб не бути якимись, не бути в автономному плаванні, а щоб бути у тому загалі французькому оточенні. Тому що ми всі є франкофони, і ми зацікавлені в тому, щоб підтримувати французьку мову, щоб вона розвивалася тут у нас і в місті, і на Буковині, і щоб вона не загубила оту свою таку вагу, тому що вона не тільки романтична, це є мова культури, це є мова естетики. І тому це дуже важливо, щоб більше і більше людей володіли французькою мовою. Ось, Нікіто, ти плануєш далі пов'язати своє життя з французькою мовою? Чи все ж таки я її буду знати, вона мені в житті ще обов'язково знадобиться, а я все ж таки піду іншим шляхом? Ну, насправді, такий варіант, як я її буду знати, вона мені знадобиться, він такий досить двоякий. Тому що, ну, без практики всі розуміють, що так, мова просто загубиться, забудеться. І я планую стати перекладачем, тому, ну, я сподіваюся, що вийде. Ось ми також зачепили тему обмін студентами, чи планує, можливо, обмін школярами, чи буде щось таке в рамках року французької мови? Ну, в рамках французької мови у нас започатковано ще минулого року, в цьому році будемо спробувати вдосконалювати і розвивати ще більше. Така програма, як «Етвінін», це є зв'язок між школами українськими і франкомовними школами. Цей проєкт дозволить робити спільні проєкти, результатом якого буде і обмін між студентами. Українці – ну, Францію, французи – до нас. Сподіваємося, що цей рік дозволить нам більше розвинути сторону цю. Ну, я думаю, що Ольга Іванівна про обмін учнями більше скаже. Ну, я хочу до цього додати, що обмін учнями нашої гімназії і французькими школярами у нас існує з 1995 року. Тому що у нас зв'язки з різними навчальними установами Франції от, триває вже скільки, порахуйте. І до нас приїжджали французькі школярі і наші. Ми більше і частіше туди їдемо, тому що ну, у нас є мотивація для того, щоб відвідати Францію і щоб наші діти побували у французьких школах і по ходу діла побачили ще не тільки Францію, а й європейські країни, бо ми їдемо автобусом. Так що це дуже-дуже важливо для нас. І ми дуже вдячні тим навчальним закладам Франції, які запрошують нас, дають нам можливість здійснити такі подорожі, і ще більше, коли вони погоджуються приїжджати до нас. Бо це дуже цікаво, коли ми їх тут приймаємо. Ну, на жаль, останні роки трошки менше, тому що така трошки обстановка у нас. От, і вони, ну, не дуже ну, бояться, можна але сказати. Хочуть, так. Це одна... Але хочуть, да, постійно вони говорять про те, що, бо ми говоримо про наше місто, ми показуємо, ми популяризуємо, їм це дуже цікаво, і вони кажуть, що ми без залюбки приїхали, і в них це є, так сказати, і в бажанні, і в плані. Ну, будемо сподіватися, що та школа, з якою ми зараз підтримуємо зв'язок, це колеж в місті Ам,
Прованс, Пікарді до нас все ж таки приїдуть. Але ми плануємо нашу поїздку на весну 2019 року і будемо вже говорити більш детально для того, щоб вони до нас приїхали. Так, і у нас буквально є одна хвилинка, ось такі. Ти би захотів взяти участь в такій авантюрі і все ж таки податися, дивитися світ, пізнавати Францію? Звичайно. Я думаю, що вивчати мову – це одне, але практикувати її з тими, хто не говорить як рідною – це взагалі зовсім інше. І я сподіваюся, і я чекаю того часу, коли я таки зможу попрактикувати свою мову. І ми впевнені, що тебе це обов'язково вийде. Дякую. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Вітаємо вас таким професійним роком, з роком французької мови. І, звичайно, якомога більше позитивних емоцій і вдячних відгуків як від студентів, так і від школярів. Дякуємо вам.